Групуватися, зібратися силами. Ну, коротше, давай ти мені просто вперед, там, по напрямку камери. Те, що вони зробили тут, в центрі, столиці, в серці України, це, звичайно, має бути повністю ліквідовано і ми, звичайно, на Майдані зараз також повернемо собі всі свої позиції часом. Люди під'їжджають і будемо сподіватися на те, що найближчим часом ми все ж таки зможемо все зробити для того, щоб... Я хочу сказати, що останнім часом людей було менше. Повернути собі дійсно будинки, які вони в нас позабирали, і повернути собі в аглом всю Україну. Читала в інтернеті тому, нещодавно, фактично зараз ця що в Україні чорна нечисна сила збираються. Намагається залякати кожного з нас. В Києві прокричали слово «Беркут» і вони розуміють, що вийшли. Завдяки чесно кажучи, вчора цій політиці було зовсім інакше. Вони можуть собі дозволити багато. Зараз, але все ж таки нас більше. Підійдемо до будинку, і в нас є нестримне бажання перемогти цю нечість. І тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні! А зараз я хочу представити і надати слово гарному козаку із Запоріжжя з гарним козацьким прізвищем Сірко Іван! Він хоче вам сказати декілька слів. Шановна громада, Запоріжжя, вітаю вас. Я декілька слів зараз своїм хлопцям скажу. У нас склалася на Запоріжжі дещо така складна Віце, ситуація. Тут утворилася така річечка. Бачите, тече вода. Я, в принципі, стою в воді. Це через те, що цілий день Беркут поливав повстанців водою. Їхали, вже це був не водомет, це була вода із гідранції. Я там буду і отримаємо накази далі, що все треба. Тепер я звертаюся до тих хлопців і дівчат, які стояли, я надіюся, ще тут. Бачите, з'явилися на Майдані запаси. Я вітаю їх героїв, слава. Бутівку. І я був серед вас своїм сином. Я звертаюся до тих хлопців і дівчат, які зустрічали. Знаєте, новий рік, старий новий рік, грудні вчора, футболи. Чи сьогодні вранці? Нам до таких речей вже не звикати. Не розуміла, дійсно, масштаби до перемоги. Того нещастя, яке сталося вчора в Маріїнському парку. Я чула про 20 жертв. Доброго здоров'я. Про 20 летальних. Тепліше. Про 20 смертей. І якось мені несвідомо було, скільки інших людей. Тому справді, що ці 20 людей – це ті, що померли в медпунктах, і ті, чия доля зафіксована. А сьогодні вранці я зустріла знайомого хлопця із однієї з сотень, і він мені сказав, що з Маріїнського парку повернулося 20 людей із 100. І я розумію, що просто вчора Майдан чинив спротив тими 20% своїх сил. І тут все виглядало зовсім інакше. А сьогодні кияни прибули. Тут Міша зробив таке порівняння з бойовими мурахами. І ці бойові мурахи натягли таку кількість всіляких необхідних речей, що дозволяє нам сподіватися, що сьогоднішня ніч буде не такою страшною, як минула. Все ж таки. Я так чутно вас. Ага, мені пишуть, що мене чутно. Це не може не радувати. Я підійшла зараз до будинку профспілок. Будинок профспілок згорів. Ми його бачили вдень, я думаю, багато разів. Сьогодні він ще раз згорів, я бачила полум'я з боку Хрещатика. І нам розповіли, що будинок профспілок всередині має перекриття з дерева. І протестувальники трохи бояться, що він просто-напросто розвалиться від вогню. І дійсно ми стояли, сюди не пропускають без касок, це треба розуміти. І сьогодні, коли ми розмовляли біля цього будинку, трошки емоційно,
поруч зі мною з даху впало щось таке достатньо важке. Я покажу вам зараз цей будинок про спілок з тієї точки зору. Ось так він виглядає. І, в принципі, постійно існує ризик, що він просто-напросто розвалиться. Пішли подивимося на берег. Ми спеціально взяли із собою штатив. Подивимося, може, пропустити. Бачите, в мене така гарна каска, що вона майже абсолютно непомітна. Так. Доброго дня, спільне бачення. Я вірю. Ладно, ще в день можна було, а сьогодні вже ні за. Все, будь ласка, до ранку. О, Господи, починається вже бюрократія. Світ, виключи світ. Виключи світ. Виключаю, виключаю. Ну, а з чим це пов'язано, може ви поясните? Дуже за вас боїмося. В плані ви за нас боїте? Вас буває, ви да. Хай за нас мама переживає. Їхати сюди можна всім, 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 всім. В плані, сьогодні ми в день ще були. Днем будете заходити, будь ласка. Тобто ви за нас так сильно боїтеся? Так, так. Переживаємо за вас. Чи вам вчорашньої ночі було мало? Бо мені таке здається, що ви ніби мій чоловік, так зі мною розмовляєте. Будь ласка. Здається, я хрещусь. Він так швидко відчуває. Можна я бачу? А, шановні глядачі, ви бачите, як тільки революція щось відвоює, починається вже порядки. Але, по-перше, там зараз нічого не побачите, там зараз повністю туман. Я просто хочу позумати беркутів, насправді. У мене гарні зуми штатів, і я хочу десь перелаштуватися так, щоб їх не було видно. Вони не можуть зробити. Що, ви там так накурили тими шинами? Так. Ну, добре, може ви мені порадите, де буде шина? Ого. Це граната тут прямо місно. Центр Києва, гори. Я ж тобі кажу, давай від тої сторони. Там все обстрілюється, тому там тільки можна сидіти залізти. Можемо норами обійти з тої сторони, з українського дому, їх бабах не йдуть туди. Цих верхутів ззаду? Вони стоять спокійно, все нормально. Так, а що там цікавого? Давай подивимося, добре, давай знайдемо таку точку, щоб їх так же, як і днем. Це вам тут пригодиться. Ось тут таку велику залізну штуку. Ну, почалась, бачите, бюрократія на другий день, як тільки завоювали якусь ту територію. Ну, правда, не завоювали, ця територія просто вона не загубилася в повстанців. Але, ну що ж, ми спробуємо використати ті можливості, які в нас ще залишилися. Нагадую, ми зараз зліва в мене будинок профспілок, справа переді мною Хрещатик. Це інфернальне видовище, яке якимось чином стало правдою. Спробували наблизитись. Вітер в ту сторону дуже гарно. Да. Ні, природа на нашій стороні. Ну так, да, сьогодні природа на нашій стороні. Так, ну тут я б не сказала, що тут дуже щось видно. Давайте ліземо ще раз. Щоб день на ньому стояв. Бачимо, як сьогодні на ночі. Доброго вечора. На бачення вас вітаю. Він прекрасний. Прекрасно. А, я вас бачила. Ви досі тут стоїте? Ну, як? Я бачу, вам регулярно підносять каву. Тільки так, я думаю, можна витримати. Каву, чай, їсти, все. Thank you.
дивіться, шановні, десь скільки метрів? Метрів 50. Для мене це завжди загадка, але цю зупинку кияни мають знати. Зупинка суші з такими дуже гарними рибками. Зараз там оці силуети. Це внутрішні війська або беркут, або одне з двох. І це ларючок, що там за ларючок, до речі. Спортлото вціліло. Тут сервіс. А можливо це туалет вцілів там. І оце те чорне, що ви бачите перед своїми очима, це не просто ніч. Це дим від сотень автомобільних покришок, які в сторону Беркута зараз відносить дружній до протестувальників вітер і заважає їм цілитись, між іншим, хтось також. Ага, до речі, перше я помітила, що там на єдина реклама, яка збереглася на Хрещатику, наразі це там реклама якогось смартфона. Літають гранати, чесно кажучи, я взагалі не зрозуміла, з якого боку ця зараз лусила граната, вона луснула десь зліва, де, в принципі, мають бути протестувальники, і ніяких гранат не очікується. Але за цей час, що я вже провела на Майдані, граната, яка лускає десь пару метрів від мене, вже не справляє такого враження, як в перші дні. Так що... Також наші друзі з Південної України вислали нам вантажівку з зробимо таку панорамку навколо, щоб ви побачили зблизька. Зараз я стою на розі будинку профспілок. Там... Дякуємо броварчанам, дякуємо всім Україні, яка виходить на дороги, на майдани. І там за цим полум'ям стояли намети спільнобачення, які згоріли разом з великою кількістю наших речей. І ми наразі шукаємо новий офіс. Так, але коли дим перестає так сильно валити, можна роздивитися на тій стороні, де були намети спільнобачення і намети правого сектора, там, де був наш кінотеатр. Там зараз є щити беркутів, і я, в принципі, в день їх бачила там, і якщо дивитися з іншого боку, не через цей дим, там за ними питають, що там. Що там наразі можете побачити? Там це. Бачимо символ Києва, прапор Євромайдану Європейської партії України.